У другій футбольній лізі відбулось одеське дербі. На стадіоні «Іван» господарі клуб «Реал Фарма» переміг «Зорянські Балкани» з рахунком 2-0. Фармацевти після цього матчу обійшли «Балкани» в турнірній таблиці. А ось для клубу із Сараського району ця поразка стала шостою поспіль. Ба більше, на чергову невдачу відреагував тренер Андрій Пархоменко, який одразу після фінального свистка подав у відставку. Пархоменко працював з командою 8 років. За цей час «Балкани» двічі виграли кубок аматорської ліги, піднялися в першу лігу, де провели три гідні сезони. Але вкрай важка фінансова ситуація в клубі, зумовлена низьким врожаєм зернових, не дає «Балканам» як слід розвиватися. Головна мета на сезон 2021 – взагалі вижити та повернутися після зимової перерви. Але все це буде вже без Андрія Пархоменка. Задача выжить, а не даже результат. Но в любом случае, мне как тренеру хотелось результаты, чтобы футболисты росли. Я им каждый день говорил, как бы, что бы ни происходило, что будет, вы должны все, каждый, расти индивидуально, чтобы двигаться дальше. В Балканах, не в Балканах, будут Балканы, не будут Балканы. Это такое, потому что мы провели очень серьезный этап восьмилетний. Но так пока сложности. Поэтому я только благодарен однозначно нашему руководству, болельщикам, футболистам, что вместе, своему тренерскому штабу, шикарный тренерский штаб, который проделал тоже огромную работу. Так что сегодня это плохо, что так закончилось, но это жизнь. Все, есть начало, есть конец. Так получилось, значит, это показало очередной раз, что однозначно в корне надо менять все.